Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні, якщо ми з вами зустрічаємось в канун старого нового року, я думаю, що ми можемо дозволити собі бути щасливим. Як це зробити? А так, у нас сьогодні в гостях практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш. Справжня снігурочка, завдяки якої ми зможемо з'ясувати, як дозволити собі бути щасливими. Оленочка, доброго дня. Доброго дня. Ви у нас сьогодні снігурочка. Дякую. Адже ми зустрічаємося з вами напередодні старого нового року. Це таке дивовижне свято, під час якого збуваються мрії, але їх можна загадати, щоб вони обов'язково збулись. І, друзі, Олена справжня чарівниця, якщо вона побажає вам, щоб ваші мрії збулись, вони обов'язково збудуться. І тому і ефір наш сьогодні «Як дозволити собі бути щасливим?» Чи можливо таке? Оленочка, що таке щастя? Так, звичайно, щасливим потрібно бути. Це повинна бути основна мета життя кожної людини. Щастя – це мета життя. Дуже багато філософів, психологів працювали над цією темою. Ви знаєте, якихось статистичних, якоїсь матриці, досліджень немає, тому що скільки людей, скільки і думок про щастя. Ну, є такий вислів, да, науковий, щастя – це стан найбільшого вдоволення життям, да? Але щастя, воно таке невловиме, да, от говорять, птицю щастя ловіть надо. От воно тут ніби їсть, раз випорхнуло вікно, і щастя вже немає. Щастя може бути секунда, а може бути довжиною в життя. Ну, хотілося б, щоб щастя було довжиною в життя. Звичайно, так, довжиною в життя. І ви знаєте, дуже багато факторів, які впливають на щастя людини. От, наприклад, якщо людина скаже, я щаслива, тому що в мене багато грошей, да? Звичайно, як ви думаєте, правду каже ця людина чи ні? Ну, я не знаю. Було б в мене багато грошей, я б тоді, можливо, б і знала, але зараз не знаю. Але не знаю. Вона говорить неправду. Знаєте, неправду, тому що є така приказка, да? Щасливі також плачуть. І це не просто так воно виникло. Щасливі також плачуть, тому що більш важливіше для людини, більш такі деталі, як любов, як здоров'я, як взаєморозуміння, як успіхи в справах. Розумієте, хтось може купити баночку, да, червоної ікри і бути щасливим, а хтось піде на рибалку, да, спіймає рибку і буде який щасливий. Може дитина чекати маму, і коли мама прийде з роботи, вона до неї пригорнеться, обніме її. І це що для дитини буде? Ну, справжнє щастя, так, дійсно. Так, і для дитини це також буде щастя, розумієте? Якось, ну, є така історія, жінка зайшла до чарівного магазину і говорить, запитує у продавця, а можна купити у вас щастя, любов і радість? Він говорить, так, звичайно, все це можна купити, все це можна придбати. Пішов у комірчину, довго не повертався. Коли він повернувся, виносить таку малесеньку коробочку. Вона подивилася, каже, оце і все? Він каже, так, оце і все. Розумієте, життя так влаштовано, що воно йде ногу в ногу страждання і щастя. Щастя і страждання. Людина не буде відчувати в повній мірі щастя, якщо вона не пройде через якісь випробування, через якісь муки. От Анна Ахматова, вона сказала, щасливий той, хто пройшов серед мук, серед тривог, серед пристрасті життя галасливого. Але до щастя потрібно йти, до щастя потрібно, про щастя потрібно мріяти. І воно, звичайно, є. І воно, його не потрібно шукати десь далеко. Воно біля нас. Воно біля нас.
Але, Оленочка, ось дивіться, завжди, коли люди бажають один одному чогось найкращого, в першу чергу, вони бажають щастя. Друзі, щоб ви були щасливі. Так. Але кожен вкладає в це щось своє. Так, так. Кожен вкладає щось своє. Кожна людина може, кого б не запитали, в неї будуть свої критерії щастя, да? Свої фактори щастя. От, наприклад, американці, вони досліджували, да? Щастя, то вони внесли такі критерії. Головне – це освіта. Головне – це для щастя. Да, так, для щастя. Мати освіту, мати сім'ю і мати зв'язки у суспільстві. Це критерії щастя американців. Ну, мені здається, що це, в першу чергу, критерії успіху, але не щастя. Так, так. Але якщо розібратися, щастя – це дрібниці. Це дрібниці, да? Ну, наприклад, прокидатися з коханою людиною зранку. Щастя – це в зимовий вечір достати свої фотографії, да? Вкутатися в теплий плед і вдатися до спогадів. Це також щастя, да? Щастя, коли ти можеш приїхати до своїх батьків, да? Допомогти своїм батькам, коли вони старенькі, коли вони хворі. І це також є щастя, да? Щастя, воно не може бути однобокувате. Не можна сказати, що у мене є дітки, я щаслива. Обов'язково, щоб ці дітки були які? Щасливі, здорові і любимі. Да? Немаловажний фактор, щоб вони були любимі. Ви знаєте, я відпочивала в санаторії і спостерігала, завжди спостерігаю за дітками, за мамами, як вони спілкуються. Ну, ви вже професійно спостерігаєте. Так, так, професійно. Щоб абстрагуватись, ні, все-таки включаюсь і дивлюся бювет, і ми пили чай. І маленький хлопчик років 5 не хотів пити чаю, а мама за ним бігає стаканчиком. Візьми чай. Він, ні, не хочу. Вона, Баба Яга, де Баба Яга? Ти взагалі страх потеряв, ви розумієте? Як може вирости ця дитина щасливою, да? Якщо мама її тримає в страсі, якщо вона не приділяє уваги дитині, вона насильно хоче щось заставити дитину. Людина повинна становитися щасливою з самого дитинства, з самого народження. І для того, щоб вони були щасливі, в першу чергу вони повинні відчувати любов. Бути любимими. Ну, говорять, щаслива мама, щаслива і дитина. Так, да, щаслива мама, щаслива дитина. Все це, звичайно, йде з дитинства. Ви знаєте, у Пауло Коельо, він, книжка є, називається «Алхімік», і там є такий епізод про щастя. Якось там жив цар-мудрець, і до нього зверталися постійно люди. Що ж таке щастя? І приїхав до нього один юнак, також з проханням, що ж таке щастя? Він зайшов, запитав, але цар говорить, спочатку візьми, налий у ложку олії сонячникової, обійди весь мій палац, а потім я тобі скажу, що таке щастя. І що? Хлопець так і зробив. Обійшов весь палац з ложкою олії, зайшов, ну, говорить, так що таке щастя? А мудрець запитує, а ти бачив мою галерею, бачив мої картини, бачив книги в моїй бібліотеці, бачив мої персидські килими, чи бачив ти мої водоспади? А юнак відповів, ні, я нічого не бачив, тому що я слідкував за цією ложкою олії. Щоб не розплескалась масло. Щоб не розплескалась, розумієте? Він, а тепер знову, іди з цією ложкою, але подивися все, що там є, все, що в мене є, і розповіси. І юнак знову пішов, він уже все роздивлявся, але коли прийшов до царя, ложка його була уже що? Пуста. Розплескалося. Да, масло все розплескалося. І от мудрець говорить, щастя – це коли ти вмієш бачити життя, всю красу життя, мистецтво, природу, внутрішній стан людини, але не забувати про те, що в тебе в руках завжди ложка з олією.
Ви розумієте, щастя, яке воно, наскільки воно таке крихке, наскільки воно таке мимолітне, розумієте, що постійно його потрібно плекати. Це тобто щастя. Людина не може постійно відчувати себе щасливою? Не може і не потрібно. Ви знаєте, якщо людина буде постійно відчувати себе щасливою, це щастя, воно перетвориться на рутину. Да? От, наприклад, у нас було б завжди літо, якби завжди літо. Ми б не відчули всієї краси літа. Да? У нас є зима, ми знаємо, що холодно, да, як це холодно. Зима як це приховує особливу красу. Приховує, але є труднощі, да? Певні труднощі. І коли зима скінчається, приходить весна, ми що, відчуваємо? Радість, розквітаємо, відчуваємо радість. І так само, якби не було ночі, ми б не знали, як це прекрасно, коли день. Да? О. І точно так, щастя, воно повинно чередуватися із якимись, труднощами, да, з якимись життєвими труднощами. І коли людина подолала ці життєві труднощі, та ще й самостійно, розумієте, тоді вона тільки усвідомлює і тоді вона може відчути все задоволення від щастя. Оленочка, ви знаєте, дуже добре, коли все ж таки людина відчуває собі себе щасливою. Але сьогодні ми живемо в такий період, але втім, кожен період, він нелегкий. І якщо говорити про сьогоднішній період, то вже довгий час люди живуть в якомусь напруженому стані. Розумієте? І не можуть розслабитись і не можуть відчути себе щасливими. Ой, ви знаєте, постійна ця напруженість, вона заважає бути щасливим, відчути це щастя. Але, друзі, зараз, під час нашого прямого ефіру, розслабляйтеся, адже старий новий рік, і мені дуже хочеться, щоб ви відчули себе щасливими. Ви знаєте, філософи говорять, хочеш бути щасливим, будь ним. Щасливий той, хто вважає себе щасливим. Ви знаєте, якщо людина вирішила бути нещасливою, то які б матеріальні блага у неї не були, вони її не зроблять щасливою. Може людина доїдати останню скоринку хліба і бути щасливою. Тому незалежно від обставин... Зовнішні обставини, вони не завжди впливають на стан щастя. Вони впливають, але не повинні повністю заполонити стан людини. Угу. Тому що щастя, воно більш духовне. Ніякі матеріальні блага не зроблять людину щасливою в певній мірі. Ви розумієте, повинно бути це як і внутрішньо, так і зовнішньо. От є наукові, да, наукова точка зору, які повинні бути складові для щастя. Ух ти, наукові складові щастя. Друзі, зараз ми про них дізнаємось. Так, саме наукові складові щастя і їх 4. Перше – це психічне і фізичне здоров'я. Да? Як говорять, що здоровий жебрак, він багаче хворого короля. Якщо ти здоровий, і ти вже щасливий. Да? Да, лучше бути здоровим і багатим, чим бідним і бідним. Так. Психічне і фізичне здоров'я, а вони взаємозв'язані. Якщо ми психічно напружені, якщо ми в тривозі, да? Звичайно, страждає наше і тіло. Тому що тіло, психіка – це одне ціле, це ще Гіппократ сказав, да, що психічне і фізичне – це вони дуже взаємозв'язані. Друге, що потрібно для щастя – це сім'я. От як і у американців, і у нас, кругом – це сім'я, це родина, це близькі стосунки. Третє, що потрібно для щастя – це праця. Праця туди входить і робота, і кар'єра, тому що дуже багато часу ми проводимо де?
На роботі. Да, звичайно, ми проводимо на роботі. І якщо людина відчуває себе нещасливою на роботі, да, якщо вона чекає, що коли ж там буде, да, п'ята година вже вечора, коли я піду додому, вона буде щаслива чи ні? Ну, не знаю, Леночка, вам відніше. Вона не буде щаслива. Головне – це задоволення від роботи, щоб вона могла себе реалізуватися. І вченими також доведено, що якщо раніше люди ходили на роботу від дзвінка до дзвінка, приходили додому, вони були задоволені, то вже в 21 столітті для людини дуже важлива самореалізація, самоактуалізація, щоб вона могла творчо відкритися. Розумієте, наскільки вже важливо для людини, і це вже відноситься до рівня щастя. Але робота буває різною. Втім, продовжуємо. Три складові ви вже назвали, ще одна складова. Так, і остання – це душевна рівновага. Душевна рівновага. Щоб у людини була душевна гармонія. Вона завжди, якщо оці всі чотири складові будуть збалансовані, да, от такий буде розумний баланс, психічне, фізичне здоров'я, робота, кар'єра, да? Звичайно, що буде у людини душевна рівновага, от такий розумний баланс. Оленочка, але життя є життя, і в житті рідко буває, щоб усі чотири складові співпали. Так. І що ж, виходить, що щастя здобути неможливо? Наприклад, у одного є робота, яку він задоволенням виконує, але немає родини. У другого є родина, немає роботи або нелюбима робота і так далі. Ви знаєте, є така аксіома, і я хочу, щоб наші глядачі запам'ятали її. Кожна людина народжується для того, щоб бути щасливою. Кожна людина. І щастя існує. Кожна людина, от Бог із глини зробив людину і запитує нього, що тобі ще треба? А він говорить, щастя. Він дає йому шматок глини, поклав у руки і каже, ось тобі, ліпи. Кожен сам коваль свого щастя. Кожна людина сама вирішує, що для неї в пріоритеті. Звичайно, це наукова точка зору. Не кожен не може, да, під наукову точку зору підвлаштуватися. Для когось критерії щастя – самореалізація, да? Для когось – сім'я, для когось – достаток. І якщо людина відчуває себе щасливою, знаєте, вона задоволена внутрішньо, о, це і є її щастя. Кожен ліпе сам, да? Той шматок глини має і ліпе сам своє щастя. Друзі, а зараз у нас наступає такий урочистий і дуже відповідальний момент, адже ми з вами зустрічаємось в канун старого Нового року. І Олена Кітриш, вона володіє таємницею, зараз я вам скажу якою, вона знає формулу щастя і готова саме зараз в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» з вами поділитись. Оленочка, я правильно сказала? Так. Ви володієте формулою щастя. Ви знаєте, є наукова формула щастя і є моя формула щастя. Моя формула щастя – це любов. Любов до себе. Любов до оточуючих, взагалі любов до світу. Любов, тому що якщо ми не будемо випромінювати любов, то, ви знаєте, не буде самореалізації і не буде щастя. Головне – це любов. Наукова точка зору, да, формула щастя, перше – це відпускати, щоб людина вміла відпускати. Відпускати – це магія, це магія для людини. Ми часто тримаємося за якісь речі, да? Які нам вже не потрібно. Можливо, ми вже не будемо одягати, чи то матеріальні, чи то якісь моральні речі. Ми за них тримаємося і не хочемо відпускати. А потрібно, щоб нова енергія йшла. Розумієте? І часто ми тримаємо в голові багато різних образ, якихось негативних думок. І все це нам заважає бути щасливими. Тому
потрібно навчитися відпускати, відпускати ці думки, відпускати непотрібні речі, очищатися. У психології, психіатрії це називається катарсис, очищення. Якщо ми навчимося відпускати, ми будемо щасливі. Друге – це приймати. Друге – це приймати. Це теж важлива річ. Приймати. Приймати себе в першу чергу таким, як ти є. Приймати оточуючих таких, які вони є. Приймати світ таким, який він є. Тому що все, що нам дає доля саме в цей час, значить, це нам потрібно. Саме в цей час потрібно саме це. Пройти цей шлях. Ви розумієте, щастя – це не завжди легкий путь. Тому що є шляхи легкі, є тяжкі шляхи. І якщо людина вибирає тяжкий шлях, їй буде легше по життю. От чому діткам говорять, да, ми рекомендуємо, впала дитина, нічого, вона підніметься, вона поплаче, але вона вже на свої помилки знає, що це боляче, да, туди не потрібно йти. А якщо батьки постійно оберігають, бігають за дитиною, не дають їй шагу ступнути, який же в неї буде досвід? Розумієте, тільки на тяжких шляхах ми можемо стати сильніші, ми можемо відчути себе щасливішими, пройшовши якийсь уже шлях. Слідуючи, бути вдячним, коли ми вже відпустили, коли ми прийняли себе і оточуючих такими, як вони є, останнє – це бути вдячним. Бути вдячним за те, що в нас є. Бути вдячним, навіть якщо нам, ну, життя, ми знаємо, часто нам якісь дарує сюрпризи, не завжди приємні. Але, значить, цей урок нам потрібно пройти. І не картати, чому це, за що мені таке, да? А задати запитання, для чого мені, да? Для чого така ситуація в моєму житті? І самому відповісти? І самому вже знаходити відповіді. Для чого? Навіть якщо неприємна ситуація, але за все потрібно бути вдячним долі. І от така проста формула – відпускати, приймати і бути вдячним. А ви знаєте, Оленочка, я чую, як глядачі деякі думають, ось сидить така красива-красива Снігурочка, і вона дійсно говорить правильні речі. Але їй легко говорити, адже вона така красива, ну, друзі, красива ж у нас сьогодні гостя наша. А ось, наприклад, я там некрасивий, або я, якщо жінка, або чоловіка, я не можу заробити багато грошей, щоб до мене повернулася любима жінка. Як ви знаєте, що ви скажете нашим глядачам? Ви знаєте, кожна людина унікальна. Кожна людина унікальна. Вона приходить в цей світ, ви прийшли, да, і кожен телеглядач нас... Більше таких людей немає. І потрібно цінувати себе. І, опять же, ця формула щастя – приймати себе таким. Да? Приймати себе. Да, ніхто не відмовив такого правила, як самосовершенствування. Да? Працювати над собою. Да, потрібно працювати над собою. Но потрібно, в першу чергу, полюбити себе. Поки не полюбить кожна людина себе, вона не відчує щасливим, себе щасливою. І не зробить щасливим, хто біля неї, чоловіка чи то діток. Любіть себе, приймайте себе такими, які ви є. Життя, воно таке швидкоплинне. Швидкоплинне. Дійсно. І дуже багато радості. Не в красі діло, да? З краси... І в красі якби буде... теж. Звично. Добре. Краса – це такий фактор суттєвий. Але ж все одно не потрібно зациклюватися. Всі ми прекрасні, всі прекрасні. І жінки, і чоловіки. Знаходьте, красота повинна йти зсередини. Ви знаєте, от так спілкуєшся, от ми, я дуже багато спілкуюся з людьми, я люблю з ними спілкуватися. І дивишся, ну, ніби до звичайної зовнішності, але починаєш з людиною спілкуватися, ось з вами, наприклад, да? Починаєш спілкуватися, і ти відчуваєш такий комфорт, ти відчуваєш таку теплоту, розумієте? І це більше, ніж краса. Може бути людина красива, але...
три слова вона скаже, і тобі вже з неї не цікаво. Краще б, щоб вона мовчала, так? Да, ви розумієте, не в красі діло, все, телеглядачі, не в красі діло. Діло в красі душі, щоб ви були красиві душею. А ви всі так унікальні, неповторні. Всі прийшли в цей світ з якоюсь місією. Всі прийшли в цей світ не просто так. Не випадково. Не випадково, всі. І в кожного своє щастя. Але головна мета повинна бути у кожного – це бути щасливим. Намагатися йти до щастя. Хай невловимого, хай такого швидкоплинного, але вірити завжди в краще, вірити в позитивне, вірити, знаєте, тяжкі шляхи, тяжкі періоди життєві були завжди. І завжди народжували дітей, да? Завжди виходили заміж. І говорить про те, що люди були які щасливі. Тому часи пройдуть, минуть. Я думаю, що буде в нас в державі все добре. І все це вплине на ваше благополуччя і психічне, і фізичне, і на матеріальне. Але все одно оте щастя внутрішнє, воно повинно залишатися, і ніхто не повинен на нього вплинути. Не президент, не держава, не заметіль. Все одно в душі, щоб от кожна людина – це квітка, і щоб розквітала, як квітка. Ось так. Друзі, це говорила вам справжня Снігурочка в канун старого Нового року, і я сподіваюся, що все, що говорила Олена Кітриш, воно обов'язково збудеться, тому що, ну, інакше і бути просто не може. І сьогодні ми з вами спробували дозволити собі бути щасливими, наскільки у нас вийшло судити вам, але я сподіваюся, що все ж таки ми хоч на хвилиночку, а стали щасливими. Як то кажуть, птиця щастя завтрашнього дня прилетіла крильями звеня. Не завтрашнього дня, а дня сьогоднішнього. Тут і тепер. Головне – це тут і тепер. Ви знаєте, ми постійно думаємо про завтра, ми згадуємо майбутнє, знаєте, прошлого вже нет, будущого ще нет, є тільки настоящий, от, настоящий момент. Тут і тепер, здесь і сейчас. От ловити кожну минуту життя прямо зараз, прямо сьогодні, дарувати посмішку один одному, освічуватися в коханні, обіймати один одного, любити один одного, і ви будете щасливі. І будете щасливими. Спасибі вам, наша Снігурочка. Друзі, з наступаючим вас старим Новим роком, хай здійснюються усі ваші мрії. Ми з вами хвилювались і хвилюйтесь, адже хвилюйтесь і будьте щасливими. На все добре.